Друзі, зараз, напевно, що той час, коли вся Україна вже достатньо запалена і знає відповідь на питання, куди нам треба рухатися. Абсолютна більшість українців, хай не розумом, так емоціями розуміють про те, що майбутнє України справді перспективи правової країни, розвинутої економіки, захисту кожного громадянина лежать в Європі. Не розуміє цього одна людина, до якої ми сподіваємося і наш голос дійде, і долучаться тисячі таких голосів по всій Україні. І ця одна людина зранку 28 числа встане з тієї ноги саме, щоб у Вільнюсі підписати угоду про асоціацію. Дорогі друзі, а далі без запалу просто спокійні речі, про які, напевно, говорить ця Україна, про які думає кожен з нас. У нас справді є вибір між Європою і Росією. Я не знаю жодної країни, яка зробила свій європейський вибір, незалежно від того, чи це було зроблено на початку 50-х років, тоді, коли більшість країн об'єдналася в Європу, чи це було зроблено наприкінці 90-х років, чи це було зроблено вже на початку цього тисячоліття. Але я не знаю жодної країни, яка б мала від цього гірші економічні показники, чия б економіка не почала зростати і не почала б ставати значно більш передбачуваною, значно більше міцною, не тільки за рахунок внутрішніх чинників, а й за рахунок зовнішньої підтримки.